Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військові бази США в Європі приведені в стан підвищеної готовності через загрозу теракту, ймовірно, найвищу за останні 10 років. CNN. Американські війська, а саме 101-ша повітряно-десантна дивізія, розташовується у Румунії менш ніж за 5 кілометрів від кордону з Україною. 101-ша повітряно-десантна дивізія армії США була розгорнута в Європі вперше за майже 80 років на тлі різкого зростання напруженості між Росією та очолюваними США військовим альянсом НАТО. Її місія вважається зразком для американської армії, яка нещодавно відступила від 2 десятиліть активних воєн і перейшла в епоху спроби стримувати супротивників, використовуючи демонстрацію сили, а також навчання, поставки зброї та іншу допомогу, йдеться у матеріалі The New York Times. Начальник штабу армії США генерал Джеймс Чарльз МакКонвін в одному із інтерв'ю сказав, що війна Росії проти України має глобальні наслідки. У матеріалі йдеться, що розгортання військ у Румунії є попередженням для Москви, частиною обіцянки президента Байдена захищати кожен дюйм території НАТО, не спокушуючи президента Росії до ескалації. Зазначають, що проведення спільних навчань також є способом переконатися, що союзники у Південно-Східній Європі готові утримувати лінію, однак наразі не розуміємо, як довго американські військові перебуватимуть на базі у Румунії. Незабаром Пентагон вирішить, чи зберігати там кількість американських військ і старшого командування. Військові експерти стверджують, що дехто в Конгресі насторожено ставиться щодо постійної підтримки Україні, але прихильники підтримки сильної присутності у Східній Європі взяли на вторгнення Росії в Україну в лютому як на докази того, що Сполучені Штати на їхні союзники по НАТО зробили недостатньо, щоб стримати Москву минулої зими. Це один із найважливіших уроків, які ми маємо винести з України, сказав журналістам Сет Молтон, демократа від Массачусетсу. Після вторгнення повернення у короткої поїздки в Україну, коли ми дивимося на інший сценарій, який може розгортатися як Україна у Тихому океані з Китаєм і Тайванем, ми повинні переконатися, що стримування буде успішним, додав він. Лише через кілька тижнів після вторгнення Росії дивізія отримала наказ розгорнути близько 4000 солдатів і старших командирів. Вони прибули на авіабазу поблизу румунського прибережного міста Констанца влітку. Раніше база слугувала сонним форпостом для навчання військ НАТО, включно із кількома сотнями американських солдатів, і була більш відома в армії як проміжна станція за невеликою їдальнею для сил США, які прямують до Афганістану та з нього. Місія тут дещо відрізняється від місії в інших країнах Європи, де деякі американські війська тренують українські сили щодо передових систем озброєнь, які надсилаються українцям. Командир дивізії генерал-майор МакКонвіль сказав, що навчання з іншими солдатами Східної Європи має власну ціль. Окрім військ у Румунії, генерал МакКонвіль також відправив невеликі групи солдатів для тренування із союзниками по НАТО до Болгарії, Німеччини, Угорщині та Словаччині. Підрозділ пишається тим, що він є найближчим до бойових дій, але він аж ніяк не є найближчим. Офіційні особи сказали, що приблизно 12 тисяч військовослужбовців 1-ї піхотної дивізії армії, доданої після вторгнення, базуються переважно на заході Польщі та в країнах Балтії. По рамках військових навчань з американськими та британськими силами румунські війська протягом останніх кількох місяців випробовували ракетні системи залпового вогню «Хаймерс», ту саму зброю, яка допомогла Україні підлаштувати, відштовхнути російські сили до відступу проти імітованих цілей у Чорному морі. Румунія придбала 3 ракетні системи декілька років тому, і офіційні особи сказали, що вони все ще перебувають у процесі доставки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!